А моїм колегам ви розповіли, що патрульних не вистачає, є недобір. В чому справа? Так, тому що у нас постійно росте рівень підготовки наших патрульних і, дякувати Богу, вони ростуть, їх забирають у другі підрозділи працювати. Це карно-розшуку, слідчі відділи, дільничні інспектори. І тому у нас постійно йде відтік кадрів. Ну, деякі люди, звичайно, звільняються, не витримують психологічного або морального тиску. Тобто кар'єрний зріст у людей чи що є? Так. Так, саме так. Їх запрошують або їм як? Це набридло, або вони… Запрошують. Вони себе реалізували як патрульні поліцейські, вони показали, що вони достойні працювати і вміють розкривати по гарячим слідам, і їх з задоволенням забирають в карний розшук або в інші підрозділи МВД. І наразі ви продовжуєте, запрошуєте? Запрошуємо всіх і бажаючих, і завжди ми запрошуємо до нас, наші ряди, хто з гордістю може нести звання поліцейського. Наші лави. Дуже просимо. В одному із інтерв'ю ви сказали про те, що у городян непросте відношення до патрульних, і саме люди не підтримують поліцейських. Що ви мали на увазі? Я хотів сказати, що не підтримують. Деякі не хочуть співпрацювати, бути чесними з громадянами, да? Надати необхідну допомогу, так як свідками або в інших справах, адміністративних правопорушеннях, дати свідчення, які більш байдуже відносяться до роботи поліцейських. Коли ми звертаємося, що, будь ласка, надайте нам якусь інформацію, ви були свідком тієї чи іншої події, більшість громадян відмовляються. Наприклад, у порівнянні з минулими роками, коли поліцейські були зірками, з ними всі селфілись, як кажуть, довіра у людей втратили чи ні? Довіра зросла, то ми це можемо бачити по викликам. Чим більше викликів, значить більше довіряють. Значить, вони чекають на допомогу, що якщо вони зателефонували на 102, то вони впевнені, що патрульні приїдуть і допоможуть їм. 200 тисяч викликів на рік, так? Була інформація така? Це 200 тисяч викликів, а повідомлень і реагувань їх в общій загальній сумі до 1000 на добу. Як ви особисто, вже як керівник обласної патрульної поліції, можете підбити підсумки дворіччя? Що патрульні стали більш професійні, більш впевнені собі і з гордістю, задоволенням працюють на благо громадян міста і України в цілому. Це можна прирівняти до досягнень. А що не вдалося зробити? Що ви хотіли б зробити? Досягти? На жаль, є як і добре, так і погане в нашій роботі. Але ми аналізуємо, постійно над цим працюємо. І за підсумками 2 років ми зробимо аналіз, робимо висновки.